На південному Уралі в Росії радіаційне забруднення в атмосфері вивели ізотопи рутенію, повідомляє сайт Росгідрометцентру. Найвищий рівень радіації зафіксували у селі Аргаяш Челябінської області, неподалік підприємства з перероблення ядерного палива «Маяк». Там вміст ізотопів рутенію повітря перевищує норму майже в 1000 разів. Про те, що на південному Уралі ймовірно стався радіоактивний викид, німецькі фахівці повідомили ще 8 жовтня. Проте держкорпорація «Росатом», який належить хімкомбінат, усі підозри заперечує. Мовляв, рівень радіації навколо атомного об'єкту в межах норми.